1891 році. Наступна річ, ну так приблизно можна сказати, що це була написана одна з один з солоспівів, один з текстів на вірші жінок приблизно в одне десятиліття. Отже, перше кількодумту переснилось Уляни Кравченко, 1891 рік. «Не співайте мені саї пісні» на вірші Лесі Українки, 1901 рік. І один з останніх творів Дениса Січинського «Я тебе люблю» на слова вже згаданої сьогодні Володимира Вільшанецької, 1908 рік. Кожна з поеток, тексти якої використовував Денис Січинський, була представницею прогресивного жіночого середовища, власне, Галичини і Волині. Але якщо постать Лесі Українки є більш відомою, то постаті Уляни Кравченко і Володимира Вільшанецької є менш відомими. Власне, декілька слів про Уляну Кравченко. Це псевдонім Юлії Шнайдер, яка походила з українізованого німецького роду, була внучкою греко-католицького священника, закінчила Львівський учительський інститут, працювала вчителькою у школах Львівщини. Одні з перших її віршів попали в око Івану Франку, і він надзвичайно тепло ставився до її творчості і, власне, сприяв публікації цих перших поезій у журналі «Зоря», а пізніше посприяв виходу її збірки «Примавера». Власне, одним з перших віршів, які були опубліковані в журналі «Зоря», і був вірш «Кількодумту переснилось», який використав Денис Січинський для свого солоспіву. Треба сказати, що Юлія Шнайдер, Уляна Кравченко, стала першою жінкою-поетесою у Галичині, яка не просто представила публіці свою творчість, а, власне, опублікувала їх у вигляді поетичних збірок. Ще зауважу декілька слів буквально, що літературознавці писали, що вона перша поставила жінці перед очі вищий ідеал життя. Не вигоди та нічим не закаламучений спокій у щоденному життю, але працю над піднесенням себе до гідності вільної людини, яка має право рішати про свою долю та долю свого народу на рівні з мужчиною. Впродовж свого життя вона видала дуже багато поезій. Також жила тут, власне, на території Галичини, в Перемишлі, і тут же ж є похована. Треба сказати, що творчість Уляни Кравченко лише частково була опублікована за радянський час, і дуже значна частина її віршів, це, зокрема, ті, які присвячені духовній, релігійній тематиці і стрілецьким мотивам, вони, на жаль, в радянський час не друкувалися, і тільки зараз, в період незалежності, знайшли вже своїх читачів. Власне, роман «Кількодумту переснилось» на слова Уляни Кравченко засвідчує підхід Дениса Січинського до вибору саме поезії для цього співу. Він не наповнений громадянськими якимись чи патріотичними мотивами. Тут швидше ми бачимо якраз дуже таке особисте спілкування молодої дівчини з Богом, яка свої почуття, власне, виявляє лише перед творцем і не виносить їх на загальне обговорення. І мені здається, що саме оцей такий інтимний діалог молодої дівчини з Богом, він якраз привабив Дениса Січинського саме для його репрезентації музичними засобами. Наступний твір, який з'являється в творчості Дениса Січинського, це відомий романс «Не співайте мені саї пісні» на вірші Лесі Українки. Ну, Лесі Українка взагалі в українській культурі – це легендарна постать, тому що це жінка, яка змогла себе реалізувати і як поетеса, і як драматург, і як громадський діяч, і як фольклорист. Власне, її приклад, я вважаю, надихнув дуже багатьох жінок для такої мистецької самореалізації. І один з останніх романців Дениса Січинського, як я вже казала, був написаний на вірші Володимири Вільшанецької. Вона також є вихідцем звідси з Галичини. Закінчила у Львові учительську семінарію, а пізніше Львівський університет. Деякий час жила у Відні. Значний час вона працювала вчителькою на Коломийщині і, власне, похована у Коломиї.
Крім віршів, крім літератури, вона також написала ряд і дитячих творів дидактичного характеру, методичного характеру. Її, на жаль, немає у нас фотографії, але треба сказати, що дослідники творчості Дениса Січинського зауважували, що він надто особливо ставився до її творчості, хоча її літературні можливості були, скажімо так, меншими, ніж інших поеток. А його, власне, інтерпретація її поезії саме у романсі «Я тебе люблю», вона є набагато потужніша, ніж сам поетичний текст. Ну, сьогодні ми ще будемо мати можливість це перевірити. Треба сказати, що порівнюючи, власне, ці три основні романси, які написані на вірші жінок-поеток, якраз ми бачимо перехід від лірики, такої інтимної лірики у романсі на вірші Уляни Кравченко до більш такого страждального і, я би навіть сказала, дуже емоційного надриву, який представлений у вірші Лесі Українки, і ще більш емоційного надриву, який, власне, відповідає тому, що описував Денис Січинський у своїх листах до Вільшанецької. Це його останнє кохання, яке, власне, і дало поштовх до написання надзвичайно емоційного романсу «Я тебе люблю». Крім того, у творчості Дениса Січинського є ряд пісень, яких ми не визначаємо, власне, як солоспіви чи романси, а як пісні. Це пісні, написані на вірші ще одної відомої поетеси Галичини, Костянтини Малицької. Її псевдонім – це Віра Лебедева або Чета Дністрова. Українська письменниця, яка писала дуже багато і дитячих творів, і серед власне, тих трьох пісень, які написав Денис Січинський на її вірші, одна з них стала фактично надзвичайно популярною і дуже довгий час, навіть в радянський час її виконували без авторства імен і поетеси, і композитора, тому що вважали, що це народна пісня. Це була пісня «Чом-чом, земля моя». Сьогодні ми її почуємо. Пісня, яка має надзвичайно проникливий патріотичний підтекст. Були навіть періоди, я пригадую, ще за свого часу, коли її десь і забороняли, тому що вона несла надзвичайно потужну, власне, енергетику любові до своєї рідної землі. І якраз у творчості Костянтини Малицької ми бачимо оцей зразок її творчості, коли вона хотіла, щоб цей патріотизм, він об'єднував українців не лише Галичини, але, власне, і Галичини, і Дніпрянщини. Треба сказати, що ця пісня стала популярною в 20 столітті завдяки тому, що вона отримала таку певну, навіть можна сказати, мистецьку індульгенцію. Її виконували дуже відомі, потужні співаки, такі як Дмитро Гнатюк, як Анатолій Солов'яненко. І, напевне, тому вона не була так офіційно заборонена, не могла бути офіційно заборонена вже радянською владою. Говорячи про третій рівень звернення і впливу жінок на творчість Дениса Січинського, ми можемо говорити про найголовніший його твір, його життя, якому він присвятив останні роки, це опера «Роксоляна». І тут також є дуже невипадкове звернення саме до цієї тематики. Це не лише перша історична опера в Галичині. Це опера, в якій героїною є жінка. І не просто жінка, а жінка, яка здобула певне визнання на політичній арені, яка здобула визнання як відома особистість. Тобто українка, яка увійшла в історію і Туреччини, і України, і здобула певне визнання. І мені також здається, що це було не випадковим те, що саме цей сюжет обрав Денис Січинський, і саме те, що він звертається до особливого трактування цього образу. Можна говорити ще про один рівень, власне, звернення його до жіночої тематики – це його музично-критична діяльність. У своїх критичних статтях, які він публікував неодноразово у пресі Галичини,
він дуже детально і ретельно описував виступи виконавець, це і жінок, і співачок, і виконавець інструменталістів, і театральних виконавець. Тобто він на це звертав увагу і, власне, підкреслював завжди їх і емоції, їх і професійний рівень виконання, і емоційне відтворення тих образів, які вони представляли. Ну, власне, тут декілька зразків є просто подивитися фактуру творів солоспівів Дениса Січинського. Більшість з його солоспівів написані в тричастинній формі. З певним дубляжем мелодії. І от найтакою значнішою фактурою позначений його цей останній солоспів «Я тебе люблю». Надзвичайно такий пристрасний і емоційний. Взагалі виконавці завжди відзначали саме в цьому романсі, що видно, що композитор писав його під великим емоційним натхненням кохання, тому що твір практично не має вокальних цезур. Його дуже складно виконати, тому що його треба виконувати як на одному диханні. Тобто це є такий єдиний емоційний порив. І завершуючи свій виступ, я би хотіла продемонструвати декілька вокальних зразків, власне, творчості Дениса Січинського.